Тернополянин Віталій Коваль прийшов сьогодні у міське відділення управління Державної міграційної служби України в Тернопільській області отримати ID-картку. Для того, щоб завтра прийти на вибори і проголосувати. Я ще в лютому мав її забрати, але сьогодні мені передзвонили, бо люди, можливо, також зацікавлені в тому, щоб я пішов проголосувати, щоб я пішов забрати карточку. Провідний спеціаліст Тернопільського міського відділення управління Державної міграційної служби в Тернопільській області Наталія Нечаєва дає ID-картки. В загальному сьогодні видали вже 30 ID-карток. З тих людей, які обдзвонені, 30 штук прийшло і ще очікує 140 на отримання. Завідуюча відділом видачі документів Тернопільського міського відділення міграційної служби Інна Воробець розповідає. Тернополян про те, що вони можуть забрати ID-картку, працівники служби повідомляють телефоном або смс-повідомленням. Паспорт громадянина України підтверджує особу, і він потрібен для реєстрації на виборах, тобто для віддачі права свого голосу. От. І зараз здійснюється видача протягом сьогодні до 5-ї години, завтра з 9-ї до 8-ї вечора. Всі бажаючі отримати, які ще до цього часу не отримали, можуть прийти і забрати свої ID-картки, паспорт громадянина України у формі ID-картки. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.